Я Петрунюк, вона вже з нами в ефірі. Надю, прошу, що у вас? Вітаю, Ростиславе. Так, справді, зараз я перебуваю на акції «Хутро ОФ». Активісти вимагають припинення діяльності хутрової промисловості в Україні, звертаються до уряду, звертаються до громадян, щоб ті припинили купувати хутряні і шкіряні вироби. Сьогодні вони пройшлися хутровою алеєю Києва, так званою, оскільки вирушили із вулиці Великої Васильківської. Зараз ми перебуваємо на Майдані Незалежності, далі рухатимемося до Контрактової площі.